Четверте засідання 11-ї сесії Хуцької районної ради 7-го скликання, яке призначали на понеділок 12 листопада, не відбулось. Власне, неявка депутатів зірвала сесію. Місця для голосування були порожні протягом тривалого часу, потім з'явилось кілька обранців. Однак через відсутність кворуму це не дозволило почати і провести засідання. Голова ради Юрій Іванчо зайняв місце президії і звернувся до присутніх. Кворум у нас починається після 19 присутніх депутатів. І після того, як 19 депутатів буде на сесії Хуцької районної ради, ми зможемо почати пленарне засідання. До слова, в раді чекали рівно 30 хвилин, аби депутати зібрались, однак дива не трапилось. 4-го пленарного засідання 12-го числа в 10-й годині не буде. Так сесію перенесли на середу 14 листопада, друга спроба виявилась успішною. Головами фракції було прийнято рішення про перенесення цього пленарного засідання на 14 листопада. Консолідували кожен свої зусилля, без перерви відпрацювали більше 2 годин депутати, розглянули практично всі болючі питання для району. Нагадаємо, діючий голова Хуцької районної ради Юрій Іванчо передав головування на зібранні своєму заступнику Михайлу Калиничу. Причина – розгляд питання про поновлення на посаді колишнього голови ради Олександра Пацкана на підставі постанови Львівського апеляційного адміністративного суду, аби сесія відбувалась легітимною. 14 листопада таємним голосуванням Олександра Пацкана на посаді голови ради так і не поновили. Власне, ви бачили позицію депутатського корпусу, більшість з якого не підтримує його повернення і що вилилося у відповідне рішення в результаті таємного голосування. Далі депутати опрацювали близько 40 питань, по всім ухвалили відповідні рішення, внесли зміни до районного бюджету на 2018 рік, затвердили низку програм, по окремих внесли зміни. Також затвердили ряд технічної документації з нормативно-грошової оцінки серед питань і щодо підвищення ціни на газ. Тому я пропоную поставити питання. Я надав проєкт рішення, я надав звернення. Якщо є зауваження, ведеться стенограма. Ми б могли прив'язуватися навіть до тої ж самої мінімальної заробітної плати. Чому я так кажу? Тому що, наприклад, на сьогоднішній день нам кажуть, що у нас буде збільшена заробітна плата, так? А ціна і тарифи вже пішли вверх. Тобто тарифи обганяють наші майбутні заробітні плати. Дискусії були тривалими, депутати озвучили ряд пропозицій щодо цього питання, звернулись до центральних органів влади. Питання підвищення ціни на газ як стосується і простих громадян, так стосується і наших організацій. Фінансування енергоносіїв, для яких здійснюємо ми за рахунок місцевих бюджетів, тому вказане питання потребує детального вивчення. Депутатський корпус вирішив наступне. Прийнято відповідне рішення про направлення звернення, яке буде, самий текст звернення ще буде до кінця опрацьований, узгоджений з усіма представниками фракцій, з головами сільських рад, з радою старішин, яка діє, як, до речі, орган при Хуцькій районній раді. Відповідний текст звернення вже буде, відповідно, з урахуванням сьогодні прийнятого рішення, направлений до Кабінету міністрів та НКРЄКП. Насамкінець йшла мова про опалювальний сезон та стан автомобільних доріг на Хущині. Останнім найбільше і переймалися депутати. Депутатів цікавило питання стану використання коштів по дорожньому фонду, адже, скажімо так, з'явилася десь недостовірна інформація про те, що ніби Хуцький район не використав кошти по дорожньому фонду. Це насправді не відповідає дійсності по тим напрямкам, по тим дорогам, де ми оголосили тендерні процедури, де вони дійшли до свого логічного завершення. Ми реалізували ці проекти. Це і Крива, це і на фініші Залом, це і Велятино, і найближчими днями до цього переліку включимо також Бороняво, крім того Сокирниця, крім того Нижнє Селище. Власне, всі кошти, які були направлені до нас із державного бюджету, ми практично повністю використали. За словами голови РДА, з виділених майже 16 мільйонів гривень вже освоєно 11. Крім того, ще цього року стартує підготовка до нового року дорожніх ремонтів, зокрема виготовлення проектно-кошторисних документацій на інші шляхи, які підлягають оновленню та відповідне оголошення тендерів.